обере свою траєкторію кар'єрного зростання. Менеджмент – стиль сучасного життя. Спеціальні справи для тих, хто мислить без емоцій і швидко приймає логічні рішення. Розвиваємо правову державу разом. Змінюючи своє життя, змінюємо життя держави. Чекаємо на впевнених, мотивованих, налаштованих на процес економічного процвітання України. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Місія вчителя історії полягає в тому, щоб пояснити процеси, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Приєднуйся до дружнього колективу істориків освіти. Вступай до Бердянського державного педагогічного університету!